Хочу порадувати одеситів. Сьогодні історико-етнонімічна комісія прийняла цілу низку дуже цікавих і важливих рішень, пов'язаних з перейменуваннями. Але я думаю, що це буде приємно для одеситів, тому що більшість з них та фактично всі пов'язані з відродженням історії Одеси, тих топонімів, за яким Одесу знають у всьому світі. Це, зокрема, перейменування двох районів – Суворівського, Милиновського – на, відповідно, Пересипський та Хаджибейський. Тобто це ті назви, які, за якими або Одесу, або Одеський район знають у всьому світі фактично. Крім того, цілу низку вулиць повернуто її історичні назви. Мені здається, цікава ідея топонімічної комісії назвати цілий ряд вулиць в рамках декомунізації, наприклад, на назвами сорти виноградів. Ми знаємо, там відомий інститут Таїрова знаходиться. Цікава ідея загалом вирішити комплексне питання з топонімами, які пов'язані з нинішньою російсько-українською війною. І ці цілі буде слугувати перейменування всіх алей парку Перемоги, який буде символічним парком Перемоги, на роди і відповідні військ української армії, тобто там військово-морського флоту, сухопутних військ, протиповітряних оборони, ТРО, а також алея волонтерів, звичайно. І я думаю, що це таке комплексне рішення дуже вдале, цікаве, і це буде ціла зона, яка буде відповідним чином облагоустроюватися, там будуть проходити відповідні заходи. Загалом комісія продовжує процес декомунізації. На сьогоднішній день, незважаючи на проведену вже кількарічну роботу, віднаходяться все нові назви, все нові елементи, і ми поступово відпрацьовуємо цю ситуацію. Але хочу запевнити одеситів, що головне, і ми це беремо за правило, головний принцип, яким керується комісія, це не кон'юнктура, це, звичайно, в першу чергу повернення історичних назв, це мелодійні, гарні, загальні назви. Звичайно, є і те, що пов'язане з героїкою війни, але загальний принцип такий. На сьогоднішній день це назви пов'язані з армією, з родами військ, все, що стосується конкретних персон, все, що стосується конкретних військових частин, ми вирішили віднести по завершенню війни, коли це питання буде вирішуватися комплексно, коли ми будемо разом благоустроювати відповідний парк, який, як відомо, ви знаєте, парк воїнів АТО, який зараз переобразовується в великий парк, фактично Перемоги, новий парк Перемоги біля обласної адміністрації. І я думаю, саме головне, що ми сьогодні домовилися, це про принципи. Тому що була презентація, презентований проєкт нових правил. Це надзвичайно важливо. Я думаю, що цей проєкт правил буде таким гарною новиною, а можливо зірцем і для багатьох міст і сіл загалом по Україні. Сьогодні пройшла перша дискусія, ми це питання ще не прийняли, але я впевнений, на одному з найближчих засідань ці правила будуть прийняті. І для всіх буде зрозуміло, за якими принципами працює топонімічна комісія і, відповідно, Одеська міська рада при перейменуванні, найменуванні нових об'єктів. А це в першу чергу, я наголошую, це в першу чергу відновлення історичної справедливості, повернення історичних назв, це, звичайно, вшанування географічних топонімів, звичайно, і видатних людей, якими так багата Одеська земля, але є певні критерії, і вони загально в світі загально визнані. Тобто це має пройти досить довгий період для того, щоб найменувати ту чи іншу вулицю тим чи іншим іменем чи прізвищем. Тому загалом принцип – це бережливість, це любов до нашого міста. І враховуючи ці обставини, я думаю, що така новий склад комісії, а сьогодні саме застав оновлений склад комісії, він продемонстрував дуже гарну таку конструктивну налаштованість, працю. Я впевнений, що ці майже 200 вулиць, які нам доведеться найближчим часом перейменовувати, знаходити нові назви, отримують гарну назву, яка буде подобатися одеситам, в першу чергу одеситам, ну, звичайно, гостям нашого міста.